глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Беззбройні українці, котрі опинилися на захоплених злочинцями ЗСРФ територіях, з перших днів окупації повною мірою відчули усі принади. Кривавого рускава міра, пише Сергій Лемеха, кореспондент «Армія Інформ», далі мовою оригіналу. Жорстокість росіян не залишила нам великого вибору. Якщо хочемо вижити, мусимо брати в руки зброю і бити. Бити і бити ворога за будь-якої зручної можливості, в тилу чи на лінії фронту. Нині так чинять не тільки воїни ЗСУ, а й донедавна цивільні люди. Партизанська війна в Україні вже давно стала повсякденною реальністю. Власне, наше підпілля діє на тимчасово захоплених територіях з 2014 року, говорить воєнний експерт, співголова ГІ «Права справа» Дмитро Снігирьов. За минулі роки на територіях ОРДЛО нашими патріотами було проведено чимало результативних операцій проти ворога. Але з лютого масштаби руху спротиву значно збільшилися. З українським патріотичним спротивом загарбники зіткнулися буквально з перших днів вторгнення. Наразі йдеться щонайменше про сотні публічно відомих фактів боротьби з окупантами, від розклеювання листівок до знищення живої сили і техніки росіян. Нагадаємо, найбільш медійні з них. Так, днями стала відома історія про те, як наприкінці лютого, початку березня, 15-річний Андрій Покраса допоміг ЗСУ знищити колону російської техніки на підступах до Києва. У ряду резонансних акцій, вчинених невідомими патріотами, є підрив військового авто в Херсоні, у якому загинули четверо розгвардійців, допомога у знищенні бази вагнерівців у окупованому Первомайську. Підрив російського ешелону із військовою технікою в Мелітополі. До речі, про Мелітополь. Тут росіяни регулярно отримують замість соковитих черешень гарячі кулі. У головному управлінні розвідки МОУ підрахували, що в місті лише в період з 20.03 по 12.04.2022 року під час нічних патрулювань було ліквідовано 70 військовослужбовців РФ. Зі свого боку, західні ЗМІ взагалі назвали Мелітополь неформальною столицею партизанського руху в Україні, зауважуючи, що ЗСРФ вдалося порівняно легко окупувати його, проте контролювати дуже важко. Місцеві сили спротиву постійно обстрілюють командні пункти, підривають залізничні колії, радіолокаційні станції та будинки колаборантів. Результативність дій мелітопольських партизанів призвела навіть до того, що воєнні експерти міжнародного рівня, зокрема з Американського інституту дослідження війни ISW, почали враховувати їх у своїх аналітичних оглядах з перебігу російсько-української війни. Вочевидь, ми багатьох здивували масштабами неформального спротиву, зауважує Дмитро Снігирьов і зацитовує уривок з травневого огляду ISW. Кремль стикається зі зростанням партизанської активності на півдні України, незважаючи на зусилля Росії обмежити пересування місцевого населення та доступ до телекомунікацій. Партизанський рух, який нині розгорнувся на усіх захоплених РФ територіях від Харківщини до Херсонщини, означає, що люди вірять у те, що Збройні Сили викинуть звідти росіян. Як свідчать події останніх місяців, сили спротиву допомагають ефективно нищити ворога не тільки в тилу, а й безпосередньо на лінії фронту в Луганській, Донецькій, Харківській областях, говорить Дмитро Снігирьов. У нас є підтверджені результати, але не про всі з них ми можемо говорити відкрито. З одного боку, люди не вірять, що є сили спротиву і просять дати факти, а коли ми даємо, обурюються, що ми про це публічно розповідаємо. Тому тут доводиться балансувати, щоб і підтвердження дати, і не засвітити партизанів. Партизанський рух – тема серйозна і її потрібно розвивати, залучати до боротьби ширше коло патріотів, забезпечувати їх усім необхідним для того, щоб у окупантів земля під ногами горіла. Не ми цю війну почали, але ми її завершимо перемогою і зробимо так, щоб для кожного російського окупанта, від солдата до генерала, наша земля стала пеклом, зазначає Дмитро Снігирьов. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!